Жителі привокзального району нарешті зможуть не боятися підтоплень. Місцеві владці приборкали озера, що були створені для приймання дощової води. Міська каналізація із цим не справлялася, тому постійно були підтоплені прилеглі будівлі та двори. Тепер же, обіцяють чиновники, ані застою води, ані смороду не буде. Нещодавно Ріца-1 та Ріца-2 поглибили і з'єднали між собою. Тепер після дощів вода не буде розливатися, а перетікатиме через трубу із одного озера в інше. Потім автоматичною системою направлятиметься в дощоприймальну каналізацію. Місцеві мешканці будуть унебезпечені від того, що, скажімо, вони будуть залиті. Мало того, поглиблення озера призвело до того, що їхні погреба, вони тепер якби мають бути сухими або сухішими в крайньому випадку.